Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 4. Спочатку Марта відчувала лише біль, ніби рахувала кожну сходинку своїм тілом – плече, поперек, нога, голова. Потім вона нарешті опинилася на підлозі і застогнала. Дівчина підняла голову і побачила постать в білому. Наступної миті Марта відключилася. Їй знову привиділася дівчина, яку вона бачила в поїзді. Молода, красива, статна, чорне волосся й очі, вишита біла сорочка, довга спідниця, червоний поясок, рум'яне, ніжне обличчя, густі вії, в очах тривога. «Марто! Марто!» – шепотіла вона у відчаї, простягаючи до дівчини руки. «Марто, ти як?» – пролунав стривожений голос Артема над вухом. Дівчина відкрила очі, обвела поглядом навколо. Артем стояв на колінах, схилившись над нею. Його обличчя виглядало переляканим. «Як ти себе почуваєш?» «Не знаю. Усе болить». Марта сперлася на руки і сіла. Тіло нило. Вона ще раз глянула на сходи, там нікого не було. «Мене штовхнули», – вимовила раптом. На обличчі Артема промайнув вираз, який вона не встигла зловити, зрозуміти. «Марто, ніхто не зашкодив би тобі. Ти просто сильно вдарилася. Тут не боляче?» Він обережно промацав її ноги, руки. «Здається, нічого не зламано. Як ти примудрилася впасти? Кажу ж тобі, мене штовхнули». Цього разу чоловік промовчав. Він допоміг їй підвестись з підлоги. «Завтра зранку я привезу лікаря. Хай тебе огляне. Вночі важко когось знайти. Все-таки 40 кілометрів від міста». Артем провів її до кімнати. «Відпочивай. Тобі щось принести, щоб ти вже сьогодні не виходила?» Марта похитала головою. Їй хотілося, щоб він не йшов. Руки тремтіли. Дівчина була впевнена, що хтось або щось її штовхнуло. Сльози виступили на очах. «На добраніч», – прошепотіла і зайшла до кімнати. Вона твердо вирішила, що до ранку не спатиме, щоб бути напоготові, якщо хтось знову нападе. Замкнула за собою двері, взяла коробку з тумбочки і залізла у ліжко. «Сподіваюсь, листи будуть цікавими, щоб я не заснула». Всередині лежали кілька пожовклих конвертів, перев'язаних червоною стрічкою, і окремо складені листки з записками. Відкрила першу, яка потрапила до рук. «Дем'янку, сьогодні знов виділа, як ти з маєтку виїздив. Боже мій, пан як є. Гарний, гречний такий, ну наче з книжки. А кінь твій лиш гляне на тебе і вже слухає. Ніц не пручається, схиляє голову, бо чує, сила в тобі є. А я? Що я тобі, Дем'янку? Гола, боса, лиш трошки писати вмію. І без роду, без племені. Не на таких, як я, пани задивляються. Не бувати нашому щастю. Олена». «Зрозуміло», – задумалася Марта. Прабабця вважала себе недостойною пана, теж мені. Дістала інший клапоть паперу. «Дем'янку, бачила я ту твою фіфу. У вінку, ніби королиця якась. А ймення в неї яке. Аделія. Та бодай би. Хто ж таку вигадку дитині дає? Білобриса якась, шия довга, талія як лоза. Та худа, що вітер знесе. А ти її, як нетямущий, обнімаєш. Тьху, Дем'янку, аби ти більше до мене й не ступив. Чуєш? Бо як ступиш, то лиш гляну і розірвуся зсередини, така лють мене бере. А більше не пиши». Олена. То в нього ще й інша була. «Олено, Олено». Марта відклала записку і задумалася. Проходять роки і століття, змінюється одяг і їжа, а світ залишається таким же. Одні й ті самі історії з тими чоловіками. Зустрічається з однією, а морочить голову іншій. Одружується з ким треба, а вагітна од нього інша, і завжди через гарні слова і обіцянки любити.
Вона згадала історію, яку їй розповідали на роботі. Чоловік примудрився мати одночасно дві сім'ї. Працював далекобійником, 2 тижні проводив з однією дружиною і ще 2 з іншою. Аж поки одна з дружин випадково не дізналася правду. Розмірковуючи, Марта не помітила, як заснула. Прокинулася вже вранці від стукоту у двері. «Так, заходьте», – промовила сонно. «Я на хвилинку». У дверному отворі показалася голова Артема. «Їду за лікарем. А ти лежи, відпочивай. Може, взагалі сьогодні не вставай. Їжу тобі приноситимуть. Хочеш, занесу якісь книги з бібліотеки. Це, звичайно, вже сучасна література буде. Оригінальна бібліотека Вільгорії згоріла, коли Олена тікала з маєтку». «Ні», – замахала руками Марта. «В мене нічого не болить. Не треба лікаря. Не їдь, будь ласка». Дівчину кинуло в холод від однієї думки, що він залишить її тут саму, там, де її вже намагалися вбити. «Ти впевнена?» – засумнівався Артем. «Цілком. До речі, ти згадав бібліотеку. Все повністю згоріло? Жодної книги не лишилося?» «Згоріло ціле крило. А там були ще й кімнати служниць. Його відбудували і зробили, крім бібліотеки, оранжерею. Хочеш побачити?» – чоловік посміхнувся. «Так, залюбки. Тоді накажу Корделії принести тобі сніданок, а через годину зайду за тобою. Оранжерея – це гордість цього маєтку». Він вийшов за двері. Марта почула, як віддаляються його кроки. Вона вскочила з ліжка і попрямувала до ванної кімнати. Босоніж пройшла по холодній кам'яній підлозі до шафки і дістала звідти чисті рушники. Увімкнула воду у ванній на позолочених ніжках, що стояла біля стіни. Такої розкоші вона раніше не бачила. Підійшла і відчинила дерев'яні двері, що вели на балкон. Кімната виходила на густий ліс, зранку покритий туманом. Ні тобі багатоповерхівок, ні машин, лише чисте гірське повітря і зелені ліси навколо. Абсолютний спокій. Вона здригнулася. Їй більше подобалася метушлива атмосфера великого міста, коли кожна хвилина розписана, а навколо постійно крутяться люди. Тут же було трохи моторошно, але й прекрасно водночас. Після теплої ванни з виглядом на ліс Марта повернулася в кімнату. У двері знову постукали. На порозі з'явилася Корделія з тацею. «Сніданок, пані. Тут палачинти з лекваром. Пан казав, що вони вам вчора сподобалися. І м'ятовий чай». На мить Марті здалося, що жінка поглянула на неї якось дивно, ніби співчуваючи. Вона вже майже вийшла, як повернулася і сказала: «Пані, я можу принести вам ікону, якщо бажаєте». «Ікону?» Служниця знітилась, ніби бовкнула дурницю, і швидко зникла за дверима. Пізніше, як і обіцяв, за нею зайшов Артем. «Готова побачити нашу оранжерею?» – усміхнувся він. «Чи то пак твою тепер?» Коли вони спускалися східцями, Марта відчула, як її шлунок стиснувся від страху. Шлях пролягав через кухню, де товклися Корделія і Варвара. Побачивши гостю, жінки замовкли й перезирнулися. Пройшовши довгим коридором, вони підійшли до скляних дверей і за мить опинилися в круглій кімнаті з прозорим куполом. У Марти розбіглися очі. По периметру цвіли кущі червоних троянд. Навколо буяли безліч червоних, помаранчевих, жовтих та синіх квітів. Біля дерева з лимонами стояв диван, на якому лежала розгорнута книга. Ніби хтось покинув її за мить до того, як вони зайшли. «Тут хтось читає?» – здивувалася Марта. Артем задумався і знизав плечима. Мовчки згорнув книгу і поклав на скляний столик навпроти дивану. «Може, хтось зі служниць залишив?» Марту це здивувало. Ні Корделія, ні Варвара не виглядали людьми, які люблять читати. Тим паче здавалося дивним, що хтось з них робить це в оранжереї, насолоджуючись виглядом і ароматом квітів. Однак вона промовчала. «Артеме, сьогодні Корделія запропонувала мені принести ікону в кімнату.
Мені здалося це дивним. Хіба що вона вважає, що у будинку є якась нечисть. Риси обличчя чоловіка загострилися. «Дурниці, не слухай нікого», – різко відповів. Потім вже м'якше. Ходять різні чутки. Які? «Рік тому тут загинула моя дівчина», – він здригнувся. Христина втопилася в озері, але до цього вона постійно жалілася, що чула голоси у маєтку. Казала, що бачила привидів. Мороз пішов поза шкірою в Марти. Але ти маєш знати, що то дурниці. В Христини були проблеми. Вона страждала на депресію. Лікувалася у спеціаліста, тож її слова – це черговий прояв хвороби. Марта кивнула. Вона підійшла до куща з трояндами і схилилася, щоб вдихнути їхній аромат. Краєм ока дівчина помітила, як за скляними дверми ковзнула постать у білому. Містичні любовні історії. На каналі аудіокниги українською «Книги Рада Лія». Розділ 5. В кімнату постукали. «Я принесла це для вас, пані». Корделія, важко перевалюючись з боку на бік, зайшла до кімнати. В руках вона тримала ікону. «Це Божа матір. Я повішу її замість отого неподобства». Жінка показала рукою на пусту картину над ліжком. «Що це за картина? Чому вона тут?» – запитала Марта. «Пані, я й так забагато говорю, чого не варто. Скажи, що знаєш, будь ласка, цей маєток скоро стане моїм. Я хочу бути в курсі». Корделія зітхнула. «Це кімната Катрусі, дочки пана Дем'яна, який колись тут жив. Вона померла від запалення легень. Кажуть, що її душа не заспокоїлась і блукає стінами цього маєтку, і що вона ненавидить молодих жінок і тягне їх за собою на той світ. А ще це була кімната нареченої пана Артема». Жінка похитала головою. «Бережіть себе, пані, і не видавайте мене. Пан Артем не любить, коли ми про це говоримо. Будь спокійна, Корделія, я буду німа, як риба». У відповідь служниця перелякано витріщила очі і перехрестилася. Лиш коли вона вийшла, Марта зрозуміла, що жінка зв'язала смерть Христини в озері зі словами про рибу. «Пропоную сьогодні прогулятись до лісу», – сказав Артем за обідом. «Юрист прибуде лише через 2 дні, тож мої справи, як і твої, відкладаються. Погода чудова, краєвиди тут захопливі. Ми можемо поїхати на машині, і я тобі покажу тут все. Та й продуктів треба закупити. Євгенія написала чималий список». Дівчина з радістю погодилась. Хоч постать у білому вона більше не бачила, перебувати у будинку їй стало фізично неприємно. Здавалося, що хтось невидимий за нею стежить. «От і добре», – посміхнувся чоловік. За останні 2 дні він став значно привітнішим, ніж на початку їхнього знайомства. «Я тоді завершу деякі свої справи і думаю», – він поглянув на годинник, «що через 2 години можемо вирушати». Марта повернулась до кімнати і знов дістала ящичок з любовним листуванням своїх пращурів. Цього разу рука потягнулася до пожовклого конверта з листом. Мабуть, Дем'ян писав їй листи, а вона йому записки, бо не мала конвертів і вдосталь паперу, зробила висновок дівчина. «Олено, Люба, ти кажеш, що для мене це забава, та мені й світ не милий без тебе. Сонце не світить, коли не бачу тебе. А як бачу, дихається легше, наче душа моя знайшла спокій, і жити хочеться. Як це зветься, як не любов? Ти в моєму серці назавжди, Дем'ян». «Як романтично», – прошепотіла Марта. Вона притиснула лист до грудей. То прадід дійсно любив прабабусю. Вона дістала ще один конверт. «Олено, моя Люба, ти мене уникаєш і відвертаєшся, щойно побачиш. Та чому ж, серденько? Чи гніваєшся, що матінка вперто воліє бачити мене обрученим з Аделією? Та тому не бувати. Я порву з нею, присягаю тобі.
Ні серце моє, ні душа не з нею. Лиш з тобою прагну прожити всі дні, що мені суджені. Почуття мої щирі і глибші за всяке слово. Твій Дем'ян. «Ох, ці матінки!» – розсердилася Марта. «Вічно лізуть в життя своїх синів». У двері постукали, тож Марта сховала листи у коробку і встала з ліжка. «Можемо вирушати». Дівчина кивнула, одягла шкіряну куртку і вийшла з кімнати вслід за Артемом. Лиш коли вони сідали в авто, вона відмітила, що вже 5 година вечора і скоро буде темніти. «Однак», – подумала вона, – «невеличка прогулянка мені все ж не завадить». Коли машина від'їздила від маєтку, фіранки у вікні кімнати, де жила Марта, ворухнулися, і там промайнула постать в білому. Розділ 6. «Все, приїхали». Він заглушив мотор. «Далі підемо пішки. Хочу показати тобі одне красиве місце. Там, в Києві, у вас точно такого немає». Марта лиш пирхнула, але слухняно вийшла з машини вслід за чоловіком і стала на зелену м'яку траву. Весну дівчина любила найбільше – за яскраві фарби, за свіже повітря, за надію, яку завжди відчувала у цю пору року. «Озирнися». Марта підняла очі й завмерла. Прямо перед нею простягалося синьо-зеленого кольору озеро. Вода розходилася по ньому легкими, ледь помітними лініями. З усіх боків його огортали зелені схили, а над ними попереду височили гори, частково вкриті туманом, наче димкою. «Подобається?» Чоловік уважно подивився їй в очі. «Так, тут гарно». Вона зробила глибокий вдих. Повітря дуже чисте. Небо було вкрите хмарами, через які місцями просочувалися сонячні промені. Це місце справляло на дівчину двояке враження. З одного боку, велич природи викликала внутрішній трепет і захоплення, з іншого – все це тиснуло на неї, викликало тривожність. Дівчина стіпнулася, знизала плечима і підійшла до краю озера, яке лякало своєю глибиною. «Це тут втопилася Христина?» – раптом запитала, повернулась до Артема і вжахнулася. Такими темними очима дивився він на неї. По спині пробігли сироти. «Ні. Де озеро біля маєтку?» «Може, повернемося?» – запропонувала Марта. Бажання гуляти пропало. «Я б хотів ще трохи побути тут, якщо ти не проти». В голосі чоловіка прозвучали металеві нотки. Він відійшов від неї і присів біля озера, занурюючи руку у воду. Дівчина озирнулася і стривожено відмітила про себе, що навколо починає сіріти. Наближається вечір. «А що, як це він штовхнув мене зі сходів?» – промайнула думка, від якої по спині пробігло холодом. І свою колишню також він втопив. Що я взагалі знаю про цього чоловіка? Артем між тим встав на ноги і відійшов від озера. «Підемо прогуляємося?» – він простягнув до неї руку. Вона відсахнулася від нього. «Я не хочу», – промовила і зробила крок назад, з жахом усвідомлюючи, що її голос звучить перелякано. «Добре, як скажеш». Він не зводив пильного погляду з Марти. «Тоді я відвезу тебе до маєтку, але дорогою мусимо заїхати до супермаркету». Марта кивнула і швидко залізла в машину. Вони їхали дорогою через ліс усього хвилин 10, та дівчині здавалося, що вже цілу вічність. Вона поглядала на телефон і постійно звіряла час. Артем зиркав на неї у дзеркало заднього виду, і Марта не могла зрозуміти, чи він сердиться, чи дивується. Чоловік супився і мовчки вів машину далі. Гілки з дерев загрозливо нависали над авто. Машину кидало зі сторони в сторону. Кілька разів вона починала панікувати. Їй здавалося, що він везе її не туди. «Я ж його конкурентка за майно», – промайнула в неї думка. «Якщо він позбавиться від мене, то спадок залишиться йому. Ніхто й ніколи не знайде мене тут. Підеш зі мною?»
Повернувся до неї Артем, коли вони зупинилися на автостоянці перед супермаркетом. «Ні, я тут тебе почекаю», – сказала Марта таким спокійним голосом, яким тільки могла. Головне, щоб він нічого не запідозрив, інакше в неї не буде шансів втекти. Чоловік кивнув, вийшов з машини і попрямував до магазину. Як тільки він зник за дверима, Марта вискочила з авто і, кутаючись від вітру у шкіряну куртку, підбігла до машини таксі, яке чекало на стоянці. «Мені потрібно до Вільгорії». Водій скептично поглянув на неї з-під лоба і похитав головою. «Дорого буде, пані, мені ж звідти ще самому вертати». Гроші не проблема. Коли Артем повернувся з продуктами до машини, на його подив дівчини всередині не було. «Вона поїхала без вас, пане», – з іронічною посмішкою сказав чоловік з сусіднього таксі. «Видно, образили ви її, бо згодна була платити будь-які гроші». Артем застогнав і, зціпивши зуби, вдарив кулаком по капоту авто. Чому Марта вирішила повернутися до Вільгорії, вона пояснити не могла. Краще було поїхати на вокзал, та дівчина відчувала, що зможе знайти захист у стінах, де колись жили її родичі. Марта розплатилася з таксистом, відмітивши про себе, що за гроші, за які він привіз її, вона могла б повернутися назад до Києва, причому також на таксі. Забігла до будинку. Всередині було темно й тихо, серце калатало, і від страху її кидало то в жар, то в холод. «Думай, Марто, думай», – шепотіла вона, – «що робити?» Дівчина звернула до лівого крила, того, спаленого колись. Здається, там мають бути кімнати служниць. Заглянула тихенько в першу, підійшла навшпиньках до ліжка. Ні, ця надто худа. Потім зайшла до другої кімнати. По розміру жінки, яка спала, визначила, що це кімната Корделії. «Корделія», – тихо прошепотіла і присіла на край ліжка. Обережно доторкнулась до плеча. Та перелякано вскочила, сіла в ліжку і почала терти очі. «Чи ви здуріли, пані? Чого вам не спиться?» «Корделія, мені страшно». Жінка увімкнула настінну лампу і поглянула на Марту так, наче та збожеволіла. «Пані, то це ж не привід будити мене посеред ночі. В мене знаєте, скільки зараз роботи, а я через вас не висплюся». Вона сердито зиркнула на дівчину. «Мені здається, що Артем хоче мене вбити», – прошепотіла Марта. Після того, як промовила це вголос, в горлі сформувався клубок. Захотілося сховатися в куток і не вилазити. «Та що ви таке кажете?» – витріщила на неї очі Корделія. «Побійтеся Бога! Пан Артем знаєте, який хороший? Він гроші на бідних жертвує, тваринам допомагає, став вегетаріанцем, щоб не вбивати нічого живого. Трішки з прибабахом, звичайно, бо як це м'ясо не їсти? Та людину б він точно не вбив. Але я йому конкурентка на спадок», – заперечила Марта. Корделія голосно пирхнула. «Та цей замок йому й задарма не потрібен. Ще після смерті нареченої він хотів його продати, щоб нічого про неї не нагадувало». Марта розуміла, що в словах служниці є правда. Не схожий він на людину, яка може вбити. «Та це ж він знайшов заповіт», – нарешті видала найважливіший аргумент жінка. «Чого б пан Артем зв'язувався з юристом, розшукував вас, платив гроші, щоб оформити все на вас, якщо йому так потрібен маєток? Він міг би той заповіт нікому й не показувати, та й усе. Тут не посперечаєшся», – зітхнула дівчина, визнаючи свою помилку. «Так що йдіть, пані, спати. І не беріть дурного в голову», – пробурмотіла служниця. Марта кивнула і вийшла з кімнати, з якої відразу почулося голосне сопіння. Уже в холі вона стикнулася з Артемом. Дівчина густо почервоніла, не знаючи, куди діти очі від сорому. «Набігалася?» – холодно запитав чоловік. «Що це взагалі було? Я спочатку поїхав тебе шукати на вокзал, думав, ти тікатимеш додому. Потім їздив околицями. Переживав. Я того таксиста не знаю. Всіляке може бути. А ти от тут». «Пробач», – щоки Марти покрилися багрянцем. «Не знаю, що це мені в голову стукнуло. Я коли зі сходів впала, бачила постать у білому.
І перед цим хтось стукав мені у стіну. А ще сама атмосфера маєтку. От я й надумала, що ти хочеш позбутися від мене, щоб замок залишився тобі. Вона замовкла, бо побачила вираз обличчя Артема. Він стривожено дивився на неї, насупивши брови. Я й сама розумію, що повелась по-дурному. Не в тому річ, хрипко сказав Артем. Те саме мені говорила Христина перед тим, як втопитися. На мить виникла мовчанка. Марта з Артемом ошелешено дивилися одне на одного. Містика на каналі аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 7. Марта зайшла до кімнати. Втомлено сперлась на одвірок. Ну і день. Вона зітхнула, скинула куртку на стілець. На мить застигла. Повернулася і замкнула двері на ключ. Скоріше б уже приїхав юрист, подумала й вляглася на ліжко. Потягнулася до скриньки, витягнула черговий конверт. На чому я минулого разу зупинилась? Олено, моя люба, не гнівайся. Я не мав змоги порвати з Аделією цими днями. Час щоразу був не той. Слово не складалось. Минулого тижня відійшла бабуся. Матінка моя у жалобі, у скорботі. Я не насмілився додати їй ще й цього болю. Та в мені нічого не змінилось. Не думай, що я вагаюся. Я просто не хотів ранити. Але я тримаю слово. Твій Дем'ян. Ой-ой, закотила очі Марта. Все з тобою зрозуміло, прадіду. Чоловік він у 100 років такий самий був. Ану, подивимось записки Олени, що вона йому на те відповість. Дем'янку, мені здається, мати твоя вже знає за нас. Дивиться на мене, як з лютості, очі кригою, аж серце в грудях стискає. Ой, чую, живе вона мене зі світу. Не прийду нині. Страшно мені. Кажуть, пані Ганна чигає. Олена. Вона відкрила ще одну. Дем'янку, більше нам не можна видітись. Мати твоя, як вовчиця, глядить люто, та й весілля в тебе буде не зі мною. Я лиш проста дівка, не пара я тобі. Забудь мене, не підходь. Наче й не було нічого. Олена. Марта насупилася. Шкода Олену. Видно, що Дем'яна вона справді любила, і їй прийшлося несолодко. Щось вдарило у стіну. Від несподіванки Марта підскочила на місці і скрикнула. Серце закалаталося сильніше. Вона заклякла, не розуміючи, що їй робити далі. Та стук більше не повторився. Дівчина продовжувала сидіти на ліжку з підібганими ногами. В кімнаті стало так тихо, що й муху було б чутно, якби вона пролітала. Марта вже збиралася встати, як у двері постукали. Вона знову завмерла, боячись навіть дихати. «Марто, це я», – почувся голос Артема. «Не спиш?» Дівчина вскочила на ноги, підбігла до дверей і відчинила їх. А потім кинулася в обійми чоловікові. Хтось знову стукав в стіну, знервовано сказала, ледь не плачучи. «Я боюсь тут зоставатися сама. Якщо хочеш, я можу лишитися з тобою. Я постелю собі окремо на підлозі», – відразу уточнив, побачивши розгублений погляд дівчини. Вона кивнула. «Тоді я за речами». Артем вийшов. Марта знервовано ходила по кімнаті. «Що я роблю? Як дитина маленька. Та що тут справді може бути? Старий будинок та й по всьому. Може, та постать привиділась мені, бо я вдарилася головою». «Марто!» – почула вона тихе раптом. Дівчина перелякано озирнулася, але в кімнаті нікого не було. Здавалося, звук лунав з самої стіни. Дівчина зіщулилася, її ноги напружилися, готові тікати й нести свою хазяйку будь-якої миті якомога далі звідси. У двері постукали і зайшов Артем. Він приніс собі кілька ковдр і подушку, вмостився на підлозі. Бліда від страху дівчина вимкнула світло й залізла у ліжко. «Здається, я втрачаю розум», – подумала вона, – «або хтось зводить мене з розуму». Марта довго крутилася, перш ніж змогла нарешті заснути. Зранку, як тільки сонце встало,
Артем згорнув свою постіль і поспішив до себе в кімнату. Тож, коли Марта прокинулася, чоловіка вже не було. Дівчина потягнулася, сіла у ліжку і поглянула туди, де мав бути Артем. Як вона могла його підозрювати? Видно, що він хороша людина. Провів ніч в таких некомфортних умовах, щоб вона не боялася. Вона враз згадала те тихе «Марто» і здригнулася. «Думай, Марто», – прошепотіла сама до себе, – «аналізуй. Якщо ти не втратила здоровий глузд, то тут або існує реальний привид, що вкрай неправдоподібно, бо тоді б його бачили і чули всі, а не лише одна я. Або хтось удає, що він існує. Але навіщо? Це було головне питання. Маєток через кілька днів стане її власністю. Інших спадкоємців, крім Артема, немає. А йому було простіше не показувати нікому заповіт, ніж такі сцени розігрувати. «Думай, Марто», – повторила вона, – «думай». Дівчина швидко зібралась, одяглась і вийшла з кімнати. Артем сказав, що згоріла бібліотека. Але їй було цікаво, як там зараз все влаштовано. Вона спустилася сходами, в черговий раз панікуючи і озираючись по сторонах, звернула направо, пройшла через кухню. Там крутилися всі троє служниць. Корделія ставила каструлю з водою на плиту. Варвара терла овочі, вона невдоволено зиркнула на Мартині джинси. Її погляд красномовно говорив, що жінки так одягатись не повинні. У кутку ж стояла і витріщалася на неї Євгенія. Від того погляду дівчині стало ніякого. Вона привіталась з усіма, відвернулася і швидко пішла далі. Напівтемна кімната зустріла її тихим скрипом дерев'яної підлоги. Дівчина тихенько зайшла і зачинила за собою двері. Кімната була за розміром, як їхня з мамою двокімнатна квартира, проте мала усього лиш 2 вікна, та й ті з металевими решітками. Шафи й полиці з книгами діставали аж до стелі. Марта повільно ступала, крок за кроком, проходячи повз них. Вона потягнула за корінець однієї з книг. Пожовклі сторінки, незрозумілі слова. Мабуть, купу грошей коштує. Марта присіла на один з м'яких диванчиків, які стояли посеред кімнати. Прихилилася до бильця спиною. Увімкнула лампу. «Затишне місце», – подумала вона. «Сюди б чашечку м'ятного чаю та щось солоденьке, ковдру, і можна з книгою хоч і цілісінький день провести». Її увагу привернули картини, що стояли повернуті зображенням всередину у дальньому кінці кімнати. Вона встала і підійшла ближче. Розвернула одну з картин. На ній був зображений молодий хлопець, років 25. Глибокі й бездонні чорні очі, темне волосся, коричневий костюм і накидка з вишивкою. На другій картині Марта побачила ту саму дівчину, яка їй снилася в поїзді та привиділася, коли вона впала зі східців. Марту кинуло в жар. Дівчина на картині посміхалася, однак погляд її був тривожним. І від цього Марті також стало неспокійно. «Це Олена Рудницька, твоя прабабуся, а то Дем'ян Малиш». Портрети були написані ще за їхнього життя. Це єдине, що вдалося врятувати під час пожежі. «Аж пробирає», – тихо промовила Марта. «Вони такі молоді й вродливі, все могло скластися інакше». «Тоді умовності були важливіші за кохання», – підмітив Артем. «І вже навіть немає сенсу жалкувати за минулим». Марта кивнула. «Пропоную поснідати і прогулятися, або провести час в оранжереї», – промовив Артем. «Ти йди, а я за хвилину приєднаюсь. Маю забрати ще деякі документи з кабінету». Марта знову кивнула і поспішила на вихід. Швидко пройшла коридором і через кухню, яка цього разу була порожньою. В холі вона почула незрозумілий скрегіт зверху. Дівчина підняла очі і завмерла. Її зіниці розширилися від жаху. Прямо на неї летіла величезна скляна люстра. «Марто!» – пролунало збоку. Наступної миті Артем потягнув її до себе. Вони ледь встигли закритись на кухні. З того боку дверей було чутно, як скло розлітається на тисячі друзок.
Марта з Артемом здригнулися. Якби чоловік не опинився поруч, її чекала б смерть, і то болюча.